Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Друзі, нарешті ми закінчили свої ремонти, свою оселю. Зараз приїхали в село до дружини. Але такий задум, як був, хто пам'ятає, хто дивиться канал, той знає, що я хочу зробити свій питомник з собаками, з мисливськими собаками. Будуть гончаки, будуть лайки, будуть фокси, яги, щось таке. І такий буде напрямок нашого собаківництва. Будемо розвиватися, будемо все вам розказувати, показувати, хто як працює, як натаскувати правильно, тому що багато інформації, кажу, в голові є, багато практики є, так що менше говорити, більше робити. Буде цікаво, рубрики розпочинаються, рубрики будуть називатися «Наш питомник мисливських собак». Так що, всім дякуємо, зараз почнемо, що ще роботи, падає дощ, роботи ніякі не розпочинаємо, тому що можна просудитися, але їдемо зараз по собачку, зараз придбаємо гончака. Бачили, що Бодя мені товариш дав гончачку, руску. Зараз їдемо також заберемо кабіля, вижлиця, як правильно на мові робити гончатників, точніше говорити. Так що їдемо по нього, все вам будемо показувати, як заберемо, який він є, дуже класний кабіль, екстер'єрний, буде дуже хороша пара. Ще одну сучку придбаємо до них і будемо мати хороший смичок, називається. Два гончака, буде, це називається смичок. Так що дивіться, стежте, буде цікаво. Розпочинаємо з гончаків, лайки бачили, передній бретон є. Також багато вже бачили, трошки зараз менше знімали. Але будемо трохи мати вже більше часу, можливо, Богдай, все буде добре. І будемо більше щось вам показувати. Так що гарного вам перегляду, а ми поїхали по собаку. Глядачі, приїхали по собаку. Я зараз вам покажу, і гарний кабельок. Так, зараз на нього подивимося. Як називається він? Джон. Джон? Так. Джон? Джон. Джон скаче. І кабельочок. Так що беремо його, вже більше про нього все розкажемо. Джона. Приїхали вже в село, привезли кабеля. От бачите на екранах цього кабелька, що ми привезли. Дуже екстер'єрний, гарний. Більше бачите розкрас естонця, притаманний. Кобель міцний, великий. Я знаю історію цього кабеля, тому що попередньо ми мали від цієї сучки, від його мами, мали собак. Дуже хороші робочі собаки. Там сучка була з документами, естонка. І останній раз чоловік пов'язав був її з англорусом. З пігою гончою пов'язав. Що, чим добре ці собаки? Собаки добре тим, що виходить міцні, досить міцні виходить естонки. Вони вже більші, вони міцніші, вони вищі, вони кращі голоса і вони не такі дальнобойні, як ангорус, тому що ангорус дуже далеко йде. І в цьому їх плюс. Дуже хороші ці зводки працюють, так що він йде повністю. Мама його естонка, чистокровна, була хороша сучка, тато був ангорус. І вже бачите, до пари взяли до твоєї бої до сучки. Будемо їх тримати. Будемо собі сюди, розпустимо її до неї, хай знайомиться. Бачите, не такий він майже по висоті, як англорус. Але не такий. Не такий, але набагато більше, як естонець. Тому що естонці вони нижчі, але екстер'єр у нього дуже класний. Окрас, бачите, естонця. Гарна голова, гарне вухо. Дуже гарне, каже попередній власник, що собака добре працює. Ми його не перевіряли. Взяли його без перевірки, так що вже будемо собі про собаки. Собака молодий, має 1,5 року. Так що не знайомлюсь, то і сучка скорше потече, ну не хочу її на зиму в'язати, і хай б вона з весни вже потекла, тоді вже будемо її в'язати весною. Бажано, щоб наша не текла, тому що ну, хай собі будуть разом, будемо тримати їх на себе на ділянці. З естонцями дуже хороше, взагалі гончаки, всі хто знає, там хтось гониться за лайками, також лайки люблю, з лайками так. Але ви з лайками так не популюєте, як з естонцями, тому що з естонцями ви візьмете все, що є. Від зайця, лис, взагалі лиса,
Зараз дуже проблема з лисом, навіть там в деяких областях відкрили полювання. І ні з чим ти лиса так не виб'єш, як з гончуками. Це факт. Це правда, це факт. І мати хороших гончуків — це дуже хороший успіх і на полюванні, і взагалі. Знаєте, гончак прикрашає, мені здається, полювання. От навіть візьміть фотографії, там, де от мисливці стоять з гончаками на поводках, і там зайці добуті чи лиси. Дуже гарно так на все естетично виглядає. Якось так, коли осінній ліс, зимовий ліс, бачите цей яскраво підпалий такий їх якраз. І дуже гарно все виглядає. Ну, гарно, набагато більше від нього, бачите. Так відносно більше, але нічого, будуть вони собі разом. Я також ці дні, коли переглядав, хотів взяти цуценя, хотів купляти, десь кошу шукати. І тут попався цей песик в оголошенні. І взяли цього кабілька. Так що, Бодя, бачиш, вже має твоя дівчинка пару, вже їй не сумно. Маємо вже смичок. То є пара гончаків, то вже є смичок. Що вже з двома гончаками набагато веселіше. Вони краще й ходять, один одного підтримують, і краще буде гін. Вже обов'язково підемо десь на городи, з ними погуляємо, хай кабель трохи привикне пару днів, і тоді з ними вийдемо, і вже будемо пробувати з ними трохи гуляти щось, будемо дивитися, як вони ганяють. Так що така наша була сьогодні коротенька подорож. Такі собачки зараз у нас на озброєнні. Будемо мати, будемо їх утримувати, будемо забирати їх, кажу, зараз на ділянку до себе. Там будемо робити питомник, і там будемо їх утримувати. Можливо, ще придбаємо одну сучку, щоб будемо тримати три гончака. Три гончака і достатньо. Три гончака, і може десь 2-3 лайки, і все. І цього більше як достатньо. Більше полювання взагалі є з гончаками. Так що більше зробимо увагу на них. Так що стежте, дивіться, гончатники. Щось не так, поправляйте, пишіть коментарі. Ну, в принципі, трошечки інформацією володію. Бо вже не перший рік з собаками, не є професійний гончатник, але, кажуть, початковий такий рівень, можна навіть трохи вищий, все рівно щось знаю, тому що сам вже, кажуть, досвід приходить з утриманням собак, отримуєш собак і так здобуваєш досвід. Бачиш, як собакою полюєш, ходиш, що вона хоче, як правильно її ставити на слід, як правильно її натаскувати, який гін, як самому переходити, перебігати, де зустрічати звіра. Все це ви мусите здобути самі. Самі, як то кажуть, в полюванні, і тоді будете розуміти собаку. Дуже добре мені взагалі заводити цуценяти гончака, тому що ж він привикає, гончаки вони такі, чесно, такі в них трохи темперамент зовсім інші, вони досить, вони губляться, в них трошечка з орієнтацією у просторі трохи слабувато, в них там трошки в них з мозгами так собі. Собаки такі, типу, давно робочі, гарно роблять роботу, але є і розумні собаки. Якщо в мене в знайомого була гончачка, то він йшов на полювання взагалі без рушниці на зайця, і вона йому знаходила всіх під ранків. Після неділі охотники проходили, він йшов після обіду з нею, і сука під ранків знаходила досить сильно. Так що залежно вже від собаки, як собаку розходиш, знаходиш, і так буде в неї працювати. Сьогодні була рубрика собак, на огляді були гончаки. Так що всім дякую, стежте, дивіться. До нових зустрічей.